Поява заступника голови Тернопільської облдержадміністрації Петра Гоча і його однодумців на зборах громадськості та політичних партій, які проводила ВО «Свобода», перейшла у конфлікт між сторонами, під час якого народний депутат України від «Свободи» Михайло Головко вдарив Петра Гоча в обличчя. Далі почалася шарпанина. Обидві сторони, щоправда, без присутності народного депутата, який відбув у Київ на засіданні Верховної Ради, уже прокоментували свою позицію щодо конфліктного інциденту. Прийняли звернення до Всеукраїнського об'єднання «Свобода» щодо необхідності термінового прийняття бюджету та проведення сесії Тернопільської обласної ради. От з цим зверненням я, як головуючий на зборах, піднявся до представників Всеукраїнського об'єднання «Свобода», щоб його зачитати. І ви бачили, далі тут уже коментувати немає чого. Народний депутат України, прикриваючись своїм мандатом, просто завдав підлого удару спочатку по лівому коліну, знаючи, що декілька місяців назад у мене воно було прооперовано, тому це, знаєте, підло і підступно. А після того було завдано удар обличчя, і далі ви бачили крик: «Я народний депутат, мене не чіпайте, ви порушуєте Конституцію». Зрозуміло, що те питання, яке вони підносили, ніби воно є насущне і на сьогоднішній день необхідне, це прийняття бюджету. Ніхто проти прийняття бюджету. Бюджет треба приймати, тому що наша область, вона є і дотаційною, і інші питання також вимагають того, щоб було впорядковане фінансові питання. Але чогось забули вони, що мораль, законодавство, конституція – це теж бюджет, державно-суспільний бюджет, і його треба приймати і виконувати. Ми запросили, власне, громадські організації, політичні партії, і доволі на збори прибуло доволі багато людей, які є символами нашої незалежності, які є, власне, оцим духом, який стільки років вів боротьбу за цю незалежність. Це і політв'язні, і люди, які були при витоках цієї незалежності. І ми збирали, власне, по суспільно-політичній ситуації, тому що в державі, власне, нівелюються вже органи самоврядування. Все було спокійно, несподівано вливається на чолі з Гочем ціла зграя, як можна сказати, як бандити. Це не нормальні люди цього би не могли. Вони би встидалися таким порядком, як вони зробили. Ми думаємо, що це таке. І відразу, яких, я знаю, півсотні народу, і Гоч тут, і все. І почалася така незрозуміла шарпанина і тим подібне. Ми засуджуємо такі поступи. Ну, чистої води провокативний хід. Тому, якщо десь побратим Головко і зірвався, ну, то, може, мало. А з іншого боку, хай ще подякують, що то був Головко, бо він трохи легший. Там були важчі хлопці, могло би кінчитися набагато гірше. Тобто, чистої води провокації. Шкода, що обласна державна адміністрація опустилася до такого низького рівня організації. Могли б придумати щось розумніше. Ми вже звикли до таких дій представників Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Я думаю, що цей інцидент не зупинить того процесу, який в Тернопільській області йде, то ми все рівно отримуємо бюджет 2013 року, все рівно усі представники бюджетної сфери будуть отримувати заробітну платню, швидка буде їздити, школи будуть працювати, клуби також і бібліотеки, і тому не вдасться дестабілізувати ситуацію. Конфлікт політиків зафіксували правоохоронці. Як повідомляють в управлінні МВС України в Тернопільській області, 4 березня до Тернопільського міськвідділу внутрішніх справ із заявою про спричинення тілесних ушкоджень звернувся один із заступників голови облдержадміністрації. Про перешкоджання проведенню громадсько-політичного заходу міліціонерів повідомили і представники однієї із партій. Щодо бійки, то подію нині внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Триває подальша перевірка, повідомляє обласне управління міліції. Бійкою в Тернопільській ОДА займається і прокуратура. Кримінальне провадження за фактом нанесення тілесних ушкоджень заступнику голови ОДА відкрила прокуратура області.